Привіт! Коли ви дивитеся техноканал, ви очікуєте побачити розпаковки гаджетів та огляди смартфонів. Коли дивитеся спортивний, очікуєте на аналітику матчів та коментарі експертів. Коли дивитеся Інтер, на вас очікує російський новорічний вогник. А тепер питання. Якщо канал називається «Медичний», що ви очікуєте від нього? Можливо, наукову медичну інформацію? Можливо, високий рівень доказової бази та тільки перевірені факти? Як кажуть, ваші сподівання – це ваші проблеми. Вінницький кабельний телеканал «Медичний» представляє свою версію науково-просвітницького ресурсу. Перше, що кинулось мені в очі – це інтерв'ю з однією дуже цікавою особою. Психолог, парапсихолог, біоенерготерапевт, медіум, цілитель, член-кореспондент Академії технологічних наук України. Ну, якщо член якоїсь академії, значить професіонал, подумав хтось. Але давайте відразу розмежуємо, скажімо, Національну академію наук України, яка є офіційним осередком вчених, та вище згадану Академію технологічних наук, яка є звичайною громадською організацією, якою, як ми бачимо, можуть прикриватися різноманітні медіуми. Давайте додивимося візитівку. Наталя Родіна протягом 20 років досліджує сучасну теологію, космологію, хвильову генетику, основи квантової фізики, астрологію, екстрасенсорні можливості людини, древні сакральні знання і прийоми середньовічних цілителів. Існують певні терміни маркери мракобісся, і у цьому короткому фрагменті їх ціла купа. Біоенерготерапія – псевдонаука про ауру та біополе. Парапсихологія та екстрасенсорика – псевдонауки про силу думки. Хвильова генетика – псевдонаука, що вустами свого основоположника, російського псевдовченого Петра Гаряєва, стверджує, що ДНК може відчувати емоції та якимось чином передавати інформацію у промінь лазера. Астрологія – двоюрідна сестра, передбачень на чеках із Сільпо. І все це подається абсолютно буденно. Типу, просто знайте, ця людина – маг 80-го рівня. Переконувати глядачів в тому, що ви надзвичайна людина, не доводиться. Взагалі, доводиться. Є відомий принцип, який популяризував вчений Карл Саган. І звучить він так. Екстраординарні заяви вимагають екстраординарних доказів. Чи є докази існування біополя? Чи є докази існування психокінезу? Чи є докази існування поваги телеканалу «Медичний» до своїх глядачів? Звичайно, ні. У цьому інтерв'ю мене особливо зачепили дві речі. Перше – це гордість за вітчизняних псевдовчених. Гостя студії Наталя Родіна не представляє якесь одне мракобісся. Ні, все і відразу. Я знаю про багатьох вчених-альтернативщиків, і у них є один-два напрямки їхньої основної діяльності, а тут просто комбо. І для більшої переконливості усе це подається під соусом релігійності. Через вас з людьми говорить сам Господь. Це правда. Але друге страшніше. Усе це подається як результати наукової діяльності. Наталя Родіна причисляє себе до науковців. Благодаря знанням, благодаря силі науки, яку я приміняю в своїй роботі. Та постійно посилається на якихось безіменних, напівміфічних вчених. Щоб не бути голослівним, декілька коментарів до висловів Наталі Родіної. Учені зараз наблюдають за чоловіком, вони прийшли до виводу того, що когда человек долгий период времени, да даже не долгий период, только вот он вступил в реакцию агрессии, страха, сомнений, печали, уныния, осуждения, недовольства внутри человеческого организма, сначала на тонком плане, на энергетическом уровне происходит разрушение. Це дуже популярна думка, що негативні емоції викликають хвороби. І під це судження підводять і усі емоції, і усі хвороби. І це при тому, що, наприклад, страх – це важливе еволюційне надбання, яке допомагало нашим предкам виживати. Агресія – це теж давній фактор захисту. А сумніви – це взагалі невід'ємна частина життя будь-якої думаючої людини. І так, стреси можуть впливати на фізіологію людини, а депресія – це взагалі серйозна хвороба. Але пані Наталя зовсім не про це. Аура меняется, она становится серой, с такими, знаете, комками черных таких пятен. Тут Наталя Родіна згадала, що вона відповідає на питання про наукову основу її діяльності, тому закінчила ось так. Вот эта чернота и начинает уничтожать в митохондріях енергію. Енергія в мітохондріях, виявляється, залежить не від окисного фосфорилювання, в результаті якого утворюється АТФ, а від вашої карми. Біологічка вам брехала.
Когда вы с кем-то поссорились, когда вы обиделись на кого-то, вы к вечеру уже можете заболеть. Але ж хвороби викликають віруси та інфекції. Да, ви можете це списати на інфекції, на віруси, які бродять. Вони бродять, але вони могли б обійти вас. А, тепер зрозуміло. Ось він, якісний просвітницький контент. Перше, що бачу, поражені органи ЖКТ. Поражені тільки тому, що огромне кількість паразитів. Це створює огромне кількість болезней. Вам об этом не говорять? І ще одна улюблена тема альтернативщиків – паразити, які викликають безліч хвороб, але через змову вчених нам з вами про це не розказують. І це при тому, що у науковій спільноті тема паразитів доволі актуальна. Я говорив про це у відеорозборі БАДІ від компанії Джерелія, але повторю ще раз. У 2015 році Нобелівську премію з медицини та фізіології віддали за відкриття протипаразитарного засобу. Але цілителі і далі продовжують стверджувати, що вчені щось приховують. Вам об этом не говорят, вам об этом не говорят, вам об этом не говорят. Але наступна теза змусила мене стати серйознішим. Обращаються люди, которым ставят страшные диагнозы, особенно онкология, а у них этого нет. Вот человек зашел ко мне, и я сразу могу сказать, есть у него онкология или нет у него онкологии. Ця людина тільки що заявила, що вона фактично відмовляла своїх пацієнтів лікувати рак, адже її здібності начебто більш надійні, ніж діагностичне обладнання. Моє оціночне судження – це злочин. І це при тому, що наука визнає недосконалість сучасного обладнання. І дуже актуальним питанням є доцільність ранньої діагностики раку, коли поспішне лікування може нанести більше шкоди, ніж сама хвороба. Це все є. Але відмовляти людей лікувати рак тільки тому, що... Через вас з людьми говорить сам Господь. Це виходить за рамки простого шарлатанства і несе в собі реальну небезпеку. Якщо тема онкології з будь-якої причини актуальна для вас, в описі цього відео я залишу посилання на цикл роликів від ресурсу Сайван. Рекомендую ознайомитися. Ну а ми дивимось далі. Ми зовсім недавно говорили о таких тяжелих заболіваннях, на які ученые до сих пор не можуть знайти ответ. Это чорна оспа. Да? Огромне кількість людей погибло від цього заболівання, абсолютно необъяснимого, і поражало зачастую именно тих людей, у которых був страх умереть від цього заболівання. Я в шоці з тези про те, що для вчених ця хвороба й досі залишається загадкою. Це вірусне інфекційне захворювання. Ми точно знаємо, який вірус викликає це захворювання. Була розроблена вакцина, за допомогою якої цю хворобу перемогли іще у 80-ті роки. Чи дозволяє це все говорити, що... Учені до сих пор не можуть знайти відповіді. І останній уривок. Імунітет у чоловіка високий буде тільки тоді... Коли людина буде вакцинована... Коли він буде рівний, спокійний. Коли він буде уверен в собі. Когда он будет принимать вакцину? Мир таким, каков он есть. Все зрозуміло. Якщо чесно, медіум-цілитель навіть перевищила мої очікування. Але відео не про неї, а про чудовий телеканал «Медичний», який, як я зрозумів із окремої заставки, буде регулярно показувати бідним вінничанам Наталю Родіну. Хтось скаже, ну, запросили вони одного разу до себе псевдовчену. Занадто пізно зрозуміли, що помилилися і вже нічого не могли вдіяти. Але ні, телеканал «Медичний» упевнено тримає свою планку. На самому початку своєї діяльності телеканал «Медичний» випустив рекламне інтерв'ю з Мариною Лавренюк, яка популяризувала продукцію компанії «Рейн». Продукція ця, звичайно, біологічно активні добавки. Ну, вирішив канал заробити на рекламі БАДів. Що в цьому страшного, подумайте ви. Але ось вам декілька фактів про компанію «Рейн». По-перше, вони, як і більшість інших БАДо-виробників, відверто брешуть своїм клієнтам. У чудовій медичній спільноті MedGoblin є детальний, аргументований розбір презентації товарів компанії. Посилання буде в описі відео, можете ознайомитися. Але це півбіди. Компанія Rain була фігурантом доволі резонансного скандалу, коли її представники прочитали лекцію про те, що їхні БАДи допомагають лікувати онкологічні захворювання в Житомирському онкологічному диспансері. На відео жінка, котра називає себе дієтологом, презентує житомирським онкологам харчові добавки. Переконує, що це може зупинити ріст ракових пухлин. Жінка каже, що рослинні харчові добавки рятують мало не від усього. Ви можете собі уявити рівень цинізму цієї компанії? Але телеканалу «Медичний» не принципово кого рекламувати.
медіумів або безпринципних торгашів БАДами. До речі, саме публікація Медгобліна звернула мою увагу на телеканал «Медичний». Я залишу посилання в описі під відео. Усі, хто цікавиться медициною, можете підписатися. Там на вас чекає перевірена наукова інформація в унікальному стилі. І це не реклама, у них набагато-багато більше підписників, це просто дружня рекомендація. Тепер важливий момент. Усе вище сказане не робить автоматично усіх гостей медичного мракобісами. Серед них, скоріше за все, є і висококваліфіковані лікарі. Але сам ресурс себе дискредитував повністю. За гроші вони вам розкажуть, що завгодно, і покажуть, кого завгодно. І далеко не завжди це виглядає як відверте мракобісся, яке легко ідентифікувати. Іноді це цілком собі статний дядечко, професор, який розказує про свій унікальний та революційний винахід – подушку Гордієнка. Ортопедична подушка-трансформер професора Гордієнка – це дійсно сьогодні таке знакове явище. Які тільки властивості не приписують цьому винаходу. І повне позбавлення від геморою, і лікування безпліття, і купа-купа іншого. І це при тому, що із доказів ефективності є патенти, що до медицини ніякого відношення немає, рішення санепідемстанції про те, що матеріали подушки безпечні, і дружня рекомендація одного лікаря-проктолога. Але зі слів професора Гордієнка, подушка дуже і дуже ефективна. Час сидіння на подушці заміняє 30-хвилинну пробіжку. І я чесно намагався знайти якісь рекомендації лікарів щодо подушок конкретної форми, про їх впливи на різноманітні хвороби. Але якщо у рекомендаціях лікарів і йдеться про необхідність створення додаткових точок опору, то мається на увазі якісь валики з підручних засобів або інші доступні пристосування, а не революційна подушка Гордієнка за 750 гривень. При цьому, зауважу, я не стверджую, що подушка Гордієнка не працює. Це все до того, на якому рівні знаходиться аргументація таких винахідників. Для того, щоб говорити про лікувальні властивості подушки, це навіть звучить трохи смішно, треба було провести клінічні дослідження, причому для кожної хвороби окремо. Взяти одну групу, яка б використовувала подушку Гордієнка, іншу групу, яка б використовувала підручні засоби, про які я говорив раніше, і контрольна група, яка б не використовувала нічого, і порівняти їх результати. Я розумію, що це все довго і дорого. Куди легше попросити одного лікаря написати рекомендацію. І, звичайно, придбати рекламу на телеканалі «Медичний». Мені здається, що в якийсь момент автори телеканалу «Медичний», навіть незважаючи на все вище згадане, подумали. Ми лємо вуха наших глядачів недостатньо екскрементів. Потрібно додати ще щось з тематики просвітництва і медицини. І додали регулярний астрологічний прогноз на телеканалі «Медичний». В 21 веке більшим довір'ям пользується тот врач, який знає астрологію. Фул хаус, пані та панове. Якщо ви розділяєте моє роздратування цим ресурсом, можете залишити відповідну оцінку їхній Facebook-сторінці. Посилання в описі під відео. Тільки ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, на мій, не на медичний, поширюйте це відео соцмережами та будьте критичними до інформації навколо. А мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.